Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами знову урок фізики, і проведу його з вами я, вчитель фізики Новопечерської школи Валентина Албо. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на роботу та потужність електричного струму. А що таке наука фізика. Це природнича наука, вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухали. Це Тесла, фермі, генштейн, Ландау. Ландау, Ісак, Ньютон, Дослідників чимало. Це так, цікаво тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно сто процентів. Ми домовилися з вами, що електричний струм працює на людину. І електрична енергія в будь-якому випадку перетворюється на інші види енергії на теплову, на механічну, на будь-які інші. Сьогодні ми спробуємо наші формули, які ми знаємо вже, застосувати. І давайте ми спробуємо зробити це з першої задачі. Від простого до більш складного будемо йти. Отже, в лампі кишенькового ліхтаря сила струму 200 мА, яку роботу виконує електричний струм за кожні 5 хвилин. Якщо напруга на лампочці 3,6 вольт. Отже, записуємо умову задачі. Так, сила струму. Сила струму, у нас 200. Мілі ампер. Далі. 5 хвилин працює ліхтарик. Запишемо час. 5 хвилин. І ще нам дана напруга на лампочці? Напруга 3,6 вольт. Нам треба дізнатися, а яку ж роботу виконує наш ліхтарик, коли він працює, або яку. Енергію він споживає працюючи. Давайте подивимося на одиниці вимірювання. Нам треба перевести їх в систему Сі. Робимо це. Префікс мілі. Пам'ятаємо, це тисяча, тисячу разів менше. Тобто, я маю поділити це число на тисячу. Крокую три кроки вліво. 1, 2, 3. Це 0,2 ампери. Далі, в одній хвилині ми пам'ятаємо 60 секунд. Множимо на 65, і це виходить 300 секунд. Отже, ми перевели одиниці вимірювання всі. А тепер пригадуємо формулу для роботи електричного струму. Це є добуток тих величин, які ми маємо. І маємо помножити на У. І помножити на Т на час. Отже, задачу в одну дію. Всі величини у нас є. Ізюмінка цієї задачі тільки в переведенні одиниць в систему С. Ми це зробили. А тепер підставляємо і будемо розраховувати 0,2 А. Ми множимо на 3,6 вольт і множимо на 320. Секунд. Беремо калькулятор. І дуже швиденько це робимо. 0,2 я множу на 3,6 і множу на 300 секунд. Дорівнює. Вийшло у мене 216 джолів. Ми пам'ятаємо, що добуток, добуток ампера. На вольт і на секунду це джоуль. Це є відповідь нашій задачі. За кожні 5 хвилин наш ліхтарик забирає електричну енергію 216 джоулів. споживає таку енергію. кажуть. Або ми сказали з вами, електричний струм виконує роботу, споживаючи таку енергію. Є така задача, це була наша розминка. Ну, а тепер давайте ми з вами. Поговоримо про ті електричні прилади, які можуть бути, були, або які є прототипами тих приладів, якими ми зараз користуємося. Отже, тут у нас на столі стоїть така маленька електропліточка, вона дуже старенька, проте нею е, дуже часто. Раніше користувалися. Це прототип наших е, сьогоднішніх електроплиток. Тут на корпусі цієї електроплитки написано 220 вольт 300 Вт. Що це означає? Це означає, що вона може підключатися, працює з е, напругою 220 вольт. Ми це напишемо 220 вольт. І номінальна потужність е, її 300 Вт. Що таке номінальна? Ми з вами говорили і зараз повторимо 300 Вт. Це її паспортні дані, тобто це та потужність, на яку вона може бути розрахована, якщо е, е, напруга буде скакати в електромережі. А може, тут буде і менша потужність. Проте номінальна потужність 300 Вт. Ми хочемо з вами визначити, а який же струм протікає по цій спіралічці, якщо її вмикнути. Давайте ми а, вмикнемо і побачимо, що вона працює, ця наша плиточка. Вона працює. І, давай, і ми навіть. А, ми не будемо залишати її, працюючи 30 хвилин або півгодини. Проте ми два питання поставимо в задачі. По-перше, ми розрахуємо силу струму, який протікає по спіралі. А по-друге, ми дізнаємося, а яку ж роботу виконує електричний струм, проходячи по цій спіралічці, яку ж енергію споживає ця електрична пічка за 30 хвилин. Ось вона починає накалятися, ось вже тепло в моїй руці, і ось таким чином вона працює. Ми побачили, переконалися в тому, що вона робоча, відключаємо і записуємо задачу. Отже, ми домовилися дізнатися, який струм протікає по спіральки, яку ж роботу виконує електричний струм. Розогріваючи її. Тут електрична енергія переходить в теплову. У нас всі одиниці виміру в системі Сі. Давайте ми напишемо формулу потужності. Це у нас є добуток сили струму на напругу. З цієї нашої основної формули ми виводимо силу струму. Сила струму звідси дорівнює відношенню потужності до. Електричної напруги. Підставляємо. Підставляємо і пишемо 300 Вт. 300 Вт. Ми ділимо на 220 вольт. Я одразу ж нулики скорочую і ділю. і ділю 30 на 22. Утримую такий безкінченний дріб. І ми округлюємо з вами до сотих. Давайте округлимо до сотих. Ось так я напишу: округляю: 1,36 амперів, або 1, навіть можна сказати, 0,4 ампери. Ось такий струм протікає по нашій спіралічці. Ми таке дізналися. Проте у нас ще одне питання. А робота А робота через потужність, пам'ятаємо формулу, це є добуток потужності на час, який вона працює. Давайте додамо тут час. Нехай вона працює 30 хвилин. Ми можемо дізнатися роботу в джолях, а можемо дізнатися роботу в кіловат-годинах для того, щоб потім ми порахували, а скільки ж. Скільки ж гривнів ця наша пічечка а, відпрацьовує за півхвилини? Отже, давайте спочатку порахуємо в джоулях, тобто в системі С. Я підставляю, і ми з вами разом підставляємо чисельні значення і пишемо, що 300 300 Вт ми множимо з вами на 30 хвилин. Які маємо перевести, ось так я відділю, в секунди. Як переводимо? Множимо на 60. І це буде 1800 секунд. 1800 секунд. Я множу на це і беремо калькулятор в допомогу 300 Вт. 300 Вт я маю помножити. На тисячу, на тисячу. 800. І виходить у нас. Ой-ой-ой, скільки. 54, чотири. нулики у нас тут можна і усний розрахунок було б зробити. а нуликів у нас чотири. Один, два, три, чотири. Я їх дописую. Три, чотири. Джоулів. Джоулів. Давайте переведемо в що? А, ну давайте в кілоджолі переведемо. Ми маємо поділити на тисячу, і це буде у нас 540 кілоджолів. Так. Першу відповідь в системі Сі ми, ми отримали. А для того, щоб дізнатися вартість, потім да, ми маємо перевести хвилини, навпаки, не в секунди. А в години. Вати ми маємо перевести в кіловати. Давайте це спробуємо зробити. Отже, ми вчимося розраховувати роботу електричного струму в кіловат годинах для того, щоб навчитися потім легко визначати, а, а, яка ж вартість електричної енергії, яку ми споживаємо з вами в нашій оселі. Отже, давайте ми напишемо тепер з вами. Це у нас. Перше. Перші розрахунки були. Тепер давайте ми спробуємо з вами визначити роботу в кіловат-годинах. Для цього ми переводимо вати в кіловати. 300 Вт. Це буде 0, ділимо на тисячу. Це буде 0,3 кіловат. 30 хвилин. 30 хвилин. Це півгодини. Я так і пишу, що це 0,5 години. А тепер давайте визначимо роботу в кіловат-годинах. Що ми маємо зробити? 0,3 кВт помножити на 0,5 годин. 3 множу на 5, це буде 15, і відділяю два знаки. 0,15 кВт помножити на годину. Ось така у нас відповідь. Ми дізналися, яку роботу виконує електричний струм за пів години. І а, зараз дуже часто користуються а, двозонними або двотарифними. Електролічильниками. І, напевно, ця пічечка буде працювати тільки в день. А, а тариф, наразі, тариф е, у двозонному електролічильнику, е, в день 168 копійок. 168 копійок. Давайте порахуємо. Скільки ж ми витратили нашого бюджету за півгодини роботи цієї пічечки? Давайте. Вартість ми з вами розрахуємо як добуток тарифу, тобто вартості 1 кВт-година, на роботу, яку виконав цей електричний струм за цей час? Я пишу, що вартість дорівнює дорівнює Добутку тарифу на роботу. Далі продовжую. Вартість дорівнює 168 копійок я множу на 0,15. Ну і давайте ми з вами розрахуємо це. 168. Я множу на 0,15. У мене виходить 25,2 копійки. За півгодини наша пічечка забрала із нашого бюджету 25, приблизно 25 копійок. Нагадую, що потужність у неї. 300 Вт. До речі, потужність холодильника ну, від 100 теж до 300 Вт. Майже така, як у цієї пічечки. А холодильник у нас працює цілодобово, без виключення. Отже, ми порівняли з вами трішечки це. Іноч буває таке, що коли готуєш на такій електропилиці зі спіраллю, то вода збігає з каструлі і заливає частину цієї спіралі. Як це виправити? Шматочок цієї залитої спіралі відрізають, а те, що залишилося, трішечки розтягують і знову ж сюди викладають. Ось так іноді ремонтують, якщо треба. Користуватися цією пічкою прямо зараз, то іноді ось так і роблять. А давайте ми з вами зараз ем, побачимо, а як змінюється потужність ціє, цієї спіралічки, як змінюється потужність цієї електроплитки. І розв'яжемо таку задачу. Читаю умову. Як зміниться потужність електричного струму, який споживає спіраль електроплитки, якщо після ремонту спіраль трохи вкоротили. Ми навіть не знаємо, наскільки її вкоротили. Ми просто проаналізуємо таку ситуацію. Запишемо, давайте спочатку, ту формулу, про яку пригадали. Отже, змінилася довжина. Записуємо формулу електричного опору. Металевого провідничка. L поділити на S І аналізуємо ситуацію. Довжина зменшилася. Таку, такий логічний ланцюжок ми з вами запишемо. Довжина зменшилася. Дивіться. Пряма залежність опору провідника від довжини. Що це означає? Що якщо довжина зменшилася, то і опір теж зменшиться. Да? Я пишу, що звідси виходить, що опір теж зменшується. Опір зменшується добре. А як же пов'язаний опір з потужністю? Давайте ми з вами спробуємо вивести таку формулку. Я пишу, що потужність дорівнює добутку сили струму на напругу. Іноді буває таке, що силу струму виміряти неможливо. Ми знаємо, що напруга не змінюється в нашій електромережі 220 вольт. Вона нам відома. Тому давайте цю формулу трішечки переробимо для наших умов. Як ми це зробимо? Пригадуємо закон Ома для діляночки кола. І дорівнює У поділити на R. Далі. А далі ось таку фігурну дужечку робимо. І підставляємо замість сили струму цю формулку. Ось цю формулку, ось цю праву частину, це відношення. Я пишу, що потужність дорівнює, замість сили струму пишу У, поділити на R, помножити ще на одну У, і у нас виходить У в квадраті. Ось таку формулку ми з вами маємо, що потужність дорівнює відношенню квадрата сили струму на опір провідничка. І навіть я ось тут запишу цю формулку окремо, тому що цю формулку цією формулкою можна користуватися. Можна користуватися, якщо нам невідомо, а яка ж сила струму протікає по провідничку. Якщо у нас не змінюється напруга на кінцях провідничка, або напруга взагалі в електричному колі. Такою формулою можна користуватися як готовою, або виводити її з цих двох формулок. А тепер ми бачимо: ось така у нас одна формулка для. Опору провідничка, з неї ми вивели, що при е, зменшенні довжини провідничка опір зменшується. Дивимося тепер сюди. Опір у нас зменшується, а потужність має обернену залежність від опору. Тобто, якщо опір буде зменшуватися, то потужність буде. Збільшуватися. Навпаки, ми продовжуємо цей наш ланчуж... ланцюжочок. Отже, опір зменшується, звідси виходить, що потужність буде збільшуватися. І це буде відповіддю нашій задачі. А яка ж це буде відповідь? При... Якщо вкоротити спіраль електроплитки. То потужність цієї електроплитки збільшиться. Ми це з вами довели, вивели і задачу розв'язали, відповівши на це питання. Так. Добре. А тепер давайте спробуємо розв'язати ще задачу. Дивимося, що у нас там за умова. Угу. Дві лампочки і дві потужності. p 1 у нас 60. Ватт П2 у нас 100 Вт. І що у нас ще є? Напругає, звісно, напругає 220 ватт вольт. 220 вольт. Що ж нам треба дізнатися? А треба нам дізнатися, а наскільки відрізняються сила струму, який тече. По одній лампочці від тієї сили струму, яка протікає по другій лампочці. Тобто, давайте ми дізнаємося з вами дельта І. Що таке дельта І? Це різниця між силами струму. І давайте ми дізнаємося, а в скільки разів вони відрізняються. Я напишу відношення. І 2 до І1. Так. Всі одиниці у нас в системі С, нічого нікуди не переводимо. Пишемо загальну формулу для потужності. Це добуток сили струму на електричну напругу. Звідси виводимо формулу для сили струму. Відношення потужності до напруги. Напруга у нас однакова. Паралельне з'єднання, напруга одна й та сама. А, а струм потече різний. І ми знаємо з вами, що сила струму, який буде протікати по е, певній лампочці, він залежить від опору. Ми про це з вами говорили вже. Отже, якщо мені треба дізнатися силу струму на першій лампочці, я маю написати, що і 1 дорівнює P1. Поділити на У. А тепер я підставляю і будемо розраховувати з вами. Я маю 60 Вт поділити на 220 вольт. Я одразу ж по нулику скорочу, щоб вони у нас не діяли більше і нас не турбували. Отже, я маю 6 поділити на 22. І це у нас буде приблизно приблизно бо... Не завжди в реальному житті бувають цілі числа. Я округлюю до сотих, і у мене виходить 0,27 А. 0,27 А така сила струму, який протікає по лампочці потужністю 60 Вт. Добре. А тепер пишемо і 2 дорівнює. Ми маємо P2 поділити на U. Я підставляю всі значення і розраховую. 100 Вт, 100 Вт. Я маю поділити на 220 вольт. У нас є традиція скорочувати нулики. Добре. Я тепер десь десяточку маю поділити на 22. І у нас буде з вами знову ж таки приблизно. Знову ж таки, приблизно 0,45 ампер. Так, добре, ми отримали два результати. Ми знаємо, що по лампочці, яка має потужність 60 Вт, протікає струм. 0,27 ампери, 27 ампери, а, а по лампочці потужністю 100 Вт, протікає струм 0,45 ампери. А тепер давайте подивимося, а в скільки ж разів вони відрізняються. Беремо відношення наших сил струмів і 0,45 ампери Я ділю на 0, 27 сотих ампери. Ампери скорочуємо і порахуємо на калькуляторі. 45 я ділю на 27. Це буде знову ж таки приблизно 1,7. Дивіться: для того, щоб. Дізнатися, а в скільки разів відрізняються сили струмів, які протікають по цим, цих лампочках, знаючи потужність. Ми могли б ось таких розрахунків не робити, якщо нам цього не треба. Ми б могли просто взяти відношення потужностей. Давайте перевіримо: якщо я 100 Вт або, за традицією, 10, поділю на 6, я отримую 1,7 приблизно. Отже, в скільки разів відрізняються потужності лампочок, а в стільки ж разів відрізняються сили струму, які протікають по цих лампочках, і в стільки ж разів будуть відрізнятися їх опори? Скажіть, будь ласка, дивлячись на ось ці наші відповіді. Опір якої лампочки є більший? По лампочці, потужність якої 60 Вт, протікає менший струм. По лампочці 100 ваттній протікає більший струм. Робимо висновки, пригадуючи, що знаємо таке співвідношення І1 до І2. При паралельному з'єднанні дорівнює відношенню R2 до R1. Тобто обернена залежність. Значить у лампочки потужністю 60 Вт, електричний опір в 1,7 приблизно разів буде більший, ніж у лампочки 100Вт. Ось такі висновки ми для себе робимо. Я дякую вам за урок! Сподіваюся, все було зрозуміло. До побачення.